Пісні у виконанні популярних артистів України, таких як Фома та Мандри, Тартак, Марія Бурмака та Іванка Червінська, лунали цими вихідними у Генічеську, де відбулося свято справжньої української музики «Твоя країна фест». Нам потрібно тут, на межі з окупованим Кримом, як і в Скадовську, так і в Генічеську, і на Чонгарі, не тільки займатися своїм культурним просвітом своїх громадян, які живуть на підконтрольній території, а й залучати тих, які на непідконтрольній території. Основна мета фестивалю – донести якісну сучасну українську музику у найвіддаленіші куточки України, які артисти нечасто включають у свої гастрольні графіки. Лідер гурту «Мандри» Сергій Фоменко поділився емоціями та враженнями від того, як херсонська публіка відреагувала на такий цікавий івент, та дещо розповів про нього. Зараз Україна має величезний шанс змінити докорінно, якісно себе. І цей процес пішов. І залежить від нас з вами. І музика, фільми, і саме головне люди, які беруть участь в фестивалях, вони допомагають нам всім відчути, що ми єдина родина. У нас багатонаціональна країна, але всі ми є громадяни України, всі ми є українці. І це дуже важливо. Тому у нас українська мова, але багато мелодики різноманітної. У нас будуть ще і гурти, які грають єврейську музику, циганську музику. У нас буде багато чого цікавого і попереду, і ще під час першого етапу фестивалю. Тут сьогодні у вас надзвичайно душевно. У рамках «Твоя країна фест» виступила і народна артистка України Марія Бурмака. Фантастична віддача від людей, які стоять. От я бачу очі, я бачу, люди підспівують, танцюють, танцюють малі діти, хтось запалює ліхтарик в мобільному телефоні, хто знає слова пісень, хтось танцює. Це дуже приємно. І таке вже відчуття було десь на якійсь пісні, що ми от всі разом, ми десь одне ціле, а для артиста це найвищий комплімент. У програмі фестивалю 7 прикордонних міст, таких як Ізмаїл, Маріуполь, Конотоп, Мукачево, Новоселиця, Сарни, Рівенська область, кордон із Білоруссю. На захід на площу Відродження у Генічеську прийшли тисячі жителів і гостей міста, частина яких приїхала з окупованого Криму. Організатори фестивалю планують зробити його щорічним із залученням ще більшої кількості колективів і співаків, які грають фольк-музику, та не виключають, що у майбутньому «Твоя країна фест» подорожуватиме Європою.